Найперше хочуть відновити роботу лікарень і шкіл. Славутський міський голова озвучив розмір шкоди, завданої громаді після нічної атаки російськими безпілотниками 25 жовтня. Накладають турнікети та стріляють з автоматів. Як хмельницьким старшокласникам викладають предмет «Захист України». Оздоровлення та фітнес. Хто обирає найпопулярніший факультет університету третього віку в обласному центрі? Славутський міський голова назвав розмір шкоди, завданої громаді після нічної атаки російськими безпілотниками напередодні 25 жовтня. За його словами, це десятки мільйонів гривень. Про це Василь Сидор розповів Суспільному в ефірі «Суспільне спротив». За його словами, вчора представники міської влади підрахували суму збитків у громаді. Вона склала декілька десятків мільйонів гривень. Це сотні багатоповерхових будинків, приватних осель, соціальна сфера та інші заклади. Ліквідація наслідків може тривати кілька місяців. Найперше, говорить міський голова, в місті планують відновити роботу соціальної сфери. Зокрема, сьогодні-завтра у Славутській громаді планують відновити повністю роботу закладів освіти, культури і медицини. А з понеділка розпочати навчальний процес. За словами Василя Сидора, в громаді дуже сильно пошкоджені об'єкти промислової зони та тисячі вікон в будинках. Наразі, каже міський голова, кожна людина може через застосунок Дія зареєструватися і отримати допомогу. Також жителі Славутської громади повідомити про пошкоджене майно можуть, зателефонувавши за номерами 098-638-92-11 або 7-65-64. Нагадаю, на Хмельниччині вранці 25 жовтня під час атаки з боку Росії було чути вибухи. Працювала протиповітряна оборона. Уламки збитих дронів впали на об'єкт критичної інфраструктури в місті Славута Шепетівського району, повідомив перший заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. За його словами, вибуховою хвилею в громаді були пошкоджені 1760 об'єктів. Багатоквартирних будинків 282, приватних 1404. Об'єктів соціальної інфраструктури 74, з них освітянських 41, сфери охорони здоров'я 6, закладів культури 14 і 2 церкви. Більш ніж 40 людей звернулися по медичну допомогу до Славутської міської лікарні після нічних обстрілів Хмельниччини з боку Росії 25 жовтня. Половина з них госпіталізовані. Напередодні двох травмованих помістили до реанімаційного відділення медзакладу. Сьогодні одного з них перевели у хірургію, інший все ще у стабільно важкому стані. Про це Суспільне розповів головний лікар Славутської міської лікарні Леонід Радзивілюк. За його словами, спочатку госпіталізували 22 людини. Всі інші отримали допомогу на місці та були відправлені на амбулаторне лікування додому. На ранок 26 жовтня в лікарні залишаються 20 пацієнтів, які потребували госпіталізації. Одного з них, який ще вчора, 25 жовтня, перебував у реанімації, перевели у хірургічне відділення лікарні, каже головний лікар. Зараз він у задовільному стані. Стан іншого пацієнта, що перебуває в реанімації, стабільно важкий. У нього багаточисельні переломи, відкрита черепно-мозкова травма. Всі ми вчимося, всі пробуємо перший раз. Це добре. Треба буде 20 разів попробуєш. Це ж для того ці тренувальні вправи і придумані. Щоб ви навчилися влучати в ціль. 11-класниця Хмельницького ліцею номер 9 Анастасія Додієва разом із однокласниками на практичному занятті з предмету «Захист України у мультимедійному тирі». Ми сьогодні відпрацьовували навички прицілювання, техніка безпека, зброю тримали не вперше в житті, але саме в інтерактивну доску стріляла вперше. Писали заяву про перехід в іншу групу, так як дівчача група в школах – це медична підготовка. Хлопці – більш тактика. Тому написали заяви, перевелися в іншу групу, ну і тепер з хлопцями. Майже два місяці практичні уроки з предмету «Захист України» 11-класникам та випускникам училищ Хмельницької громади проводять у мультимедійному тирі, каже директор навчально-тренувального центру Олександр Стіборовський. Два рази в неділю, по вівторкам та четвергам, з 9 до 13-ї, діти займаються у нас. Це такий інтерактивний мультимедійний комплекс, який дає можливість навчити дітей стріляти. У нас тут є два автомата, два пістолета і реактивна протитанкова граната. Моделюється ситуація люба. Ми можемо моделювати мішені на екрані, як і в тірі, так в лісі, в місті, в полі, де завгодно. У нас в країні йде війна, тому ми маємо вчитись, щоб бути хоча б підкованими в цьому.
Перша ціль у нас була просто мішень, друга вже динамічна у нас, як обриси ворогів. І стріляємо з АК, з автомату. Тренуються одинадцятикласники у тирі на автоматах Калашнікова, які переробили для електронного тиру. Також старшокласники у тирі мають змогу постріляти на електронному симуляторі РПГ-22. З реактивної протитанкової гранати, як і з автомата Калашнікова, учні стріляють по черзі. Давай, ще нижче. У мультимедійному тирі одинадцятикласники ліцею номер 9 вперше, розповідає викладач предмету «Захист України» навчального закладу Валерій Двірник. В цьому інтерактивному тирі в нас поділено наші класи на дві підгрупи. Одна займається це стрільбою в нашому тирі, а друга займається тактичною медициною. Ти побачив пораненого, твої рухи, що ти робиш, як, що, до чого. Починаємо як по системі марш. Живий, живий. Зброю викинув. Кровотеча в праве передпліччя. Бистріше, бистріше. Сильніше рухи робимо. Сильніше, ще раз, затягуй. Сильніше, ти вже ще сильніше. О, так. Одинадцятикласник Тарас Журавель розповідає, що робив на практичному занятті з домедичної підготовки. Наложував турнікет, домедичну допомогу пораненому бійцю та евакуював з червоної зони в жовту. І кожен повинен це вміти. Повинен, як ви розумієте, як правильно спасати життя людині. Це може пригодитися любому. Потрібно вміти це робити. Швець Тарас був у ролі пораненого. У мене було поранення і мене вивозили з червоної і жовту зону. Я був і пораненим, і тренувався накладати турнікет і евакувати. Після практичного уроку учні міняються місцями. На цій локації ми даємо мінімальну домедичну підготовку для того, щоб вони мали поняття, як встановити кровотечу, масивну кровотечу. Тобто мінімальне поняття системи МАРЧ по медичній підготовці. Тут ми хлопцям даємо максимально більше практики. За словами Юрія Рибака, навесні старшокласники закріплюватимуть утримані у тирі навики на полігоні. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Ось це мотовило ходили дуже швидко, ну, уявіть собі 800 пострілів, от воно ось так працювало, то на раз відбивало руки, пальці. Для того ось поза стрілка, позиція стрілка. 60-річний Валерій Куліковський народився на Житомирщині. З 1981 по 1983 строкову службу служив в Афганістані. Там, каже Валерій Куліковський, вперше побачив кулемет «Максима». Взяли хлопці трофейні кулемети Максима, такі як оцей. Ну, прапорщик каже мені, а ну, приведеш його до бою, у наряди ходити не будеш. Ну, і я сидів всю ніч з ним, все, саме на ранок він мене почав стріляти. А я технічно завжди цікавився технікою самого дитинства. У мене батька, мого батька, тата Віталія була майстерня. Після строкової служби здобув педагогічну освіту, говорить Валерій Куліковський. Дивлюся. Інститут педагогічний. Я взяв і поступив туди. Але з третього курсу почав працювати в школі. Я відпрацював в школі 5 років, потім в училищі морському трошки викладав. Повномасштабне вторгнення застало Валерія Куліковського у Хмельницькому. Дзвінок з Києва моєї сестри Каролінки, каже: Валера, нас бомблять, Київ бомбить. Я пішов у військкомат, звісно. Мені сказали, що діду йди, поки таких не треба. Черга стояла велика. Ну, а я пару-тройку днів походив, ну, думаю, ну, йолки-палки, ну, треба десь щось організовувати. І тут хлопці з авангарду. У добровольчому формуванні «Авангард», каже Валерій Куліковський, робив те, що краще всього вміє. Отримав псевдо «Байрактарич». Коли прийшла біда, виявилося, що сучасної стрілецької зброї в нас немає. Оці радянські калаші, залишки на складах. І виявилося, що Максимів на складах дуже багато. Цифру не буду називати. Скажу так, десятки тисяч. Так, в повній змасті, в упаковці, дбайливо збережені, законсервовані. Ніхто ними не займався. Кулемети «Максима» налаштовував влітку 2022-го на харківському напрямку, говорить Валерій Куліковський. Я скажу, що ця техніка дуже хорошо себе зарекомендувала в умілих руках. Ну, мене запрошували, ну, власне, як людину, яка вміє настроїти, це називається правильно, привести до бою зброю. Так багато кулеметів придавалося до підрозділу. І навчити кулеметника потрібно було негайно. Якщо взяти царські ще інструкції на навчання кулеметника, скільки йшло?
півтора року. Мені треба було від однієї до двох неділь. На рахунку його підопічних, каже Валерій Куліковський, два шахеди. Хлопці, з тих, яких я навчав, спарили кулемети і в Києві завалили два шахеди оцими кулеметами. 2700 метрів, хлопці, куля 7,62. І уявіть собі скорострільність 800 пострілів за хвилину. Прицільна планка фіксується на бронепластині, говорить Валерій Куліковський. Прицільна планочка, вона яка рухалася вверх до 2700 метрів, ось тут позначка, вона слугувала защіпкою, якби її не було. От верхня кришка, а тут грам 400 падає і пальчики відбиває. Ну, мої досягнення без окулярів, без оптики, ну 350 метрів десятку я кладу. За словами Валерія Куліковського, у нього є мрія створити кулемет власного виробництва. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. В університеті третього віку, що працює при Хмельницькому терцентрі соцобслуговування, заняття з оздоровчої аеробіки та фітнесу. Викладачка Олена Камаргіна починає його з розминки. Стоїть у першому ряду і повторює вправи 66-річна Алла Фурман. Ми пенсіонери. Пенсіонери, і нам теж хочеться і вийти, і одягнутися, і поспілкуватися. Поспілкуватися такими, як ми. Факультет оздоровчої аеробіки та фітнесу, зі слів кураторки університету Надії Ящишиної, тут один із найпопулярніших. Його викладачка Олена Камаргіна каже, в трьох групах у неї займаються понад 70 людей. Для них вона готує програму відповідно до віку. Фітнес, аеробіка, пілатес, ми такий міксик робимо, стрейчинг, все включаємо туди. Задоволення і користь отримує від занять, розповідає хмельничанка Алла Фурман. По-перше, трішки є схуднення і настрій позитив. Для нас свято. Ми ходимо сюди для радості. А радість – це в житті дуже-дуже важливо. Єдиний чоловік у цій групі – 69-річний Олександр Ящук. Якщо займатися регулярно взагалі, то це, по суті, людина відновлюється заново і психологічно, і фізично. І що в нас час дуже важливо, наш неспокійний час, що це заспокоює людину. Півроку навчається тут 73-річна хмельничанка Віра Харчук. Каже, родина підтримує її рішення. Діти живуть поряд. Вони тільки за те, щоб мама рухалася. Внуки підросли, вже не потрібна мама, а мама повинна себе знайти в чомусь своєму. От. Займаюся ще багатьма тут, на факультети різні ходжу. Загалом в університеті третього віку, зі слів його кураторки Надії Ящишиної, є 24 факультети. Безкоштовно навчатися тут можуть жителі Хмельницької тергромади пенсійного віку. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.